Вікторія Суворова веде свою доньку Злату до першого класу. Жінка розповідає, буде спостерігати за шкільною лінійкою на відстані. Звичайно, хотілося б бути ближче до своєї дитини, переживати ці емоції з нею краще. Ну, але треба вийти ситуацію, що це все-таки для безпеки. Я з собою взяла одну маску і антисептик. Чи знаєш, як їм користуватися? Знаю. Знімаю скришку і чекаю собі не очі, а науку. Йдуть на шкільну лінійку мама Оксана Шклярук разом з донькою. Жінка каже, знає, що батьків до школи не пускатимуть. Сказали, що буде обмежена кількість діток, тільки перші класи 11, батьки будуть десь далі стояти. Я сувала зі школи, взяла маску. Ще що маєш? Антисептик. Антисептик мені мама дала. Одинадцятикласник Тарас Макарчук розповідає, ця лінійка йому запам'ятається назавжди. Школа – це комунікація, це друзі, це спілкування, це не тільки саме навчання. Це навчання поведінки з людьми, а карантин це забирає. Мама Тараса Марія Макарчук розповідає, у цій школі навчається троє її дітей. Додає, власноруч шила для них захисні маски. Для школи от такі от чорні масочки купляли. Ну, зараз їх в продажі дуже багато є різних. Але ну, деякі шила сама, їх ж треба міняти постійно. Директор навчального закладу Олег Михальчук розповів, дві шкільних лінійки провели для 118 першокласників та 57 одинадцятикласників з дотриманням карантинних вимог. Додає, від завтра школа працюватиме у дві зміни. Загалом в навчальному закладі 1250 учнів. Починаємо працювати в 8:10, і потім наступні класи йдуть на 12-ту годину, інші на 13-ту годину і на 14:10. Будуть відкриті всі виходи в нас, всі входи. Будуть на кожному вході стояти дозатори, де діти зможуть обробляти руки. Масковий режим обов'язковий для вчителів, для дітей, ви знаєте, це обов'язково на коридорах. Діти на уроках будуть, мають право без масок. Надія Ілюши – класна керівничка першого класу. Навчатиме 28 дітей. Розповідає, через те, що обласний центр в помаранчевій зоні навчання проводитиме у захисному щитку та у рукавицях. Дітки перших класів можуть перебувати без масок і подорожувати по школі і знаходитись в кабінетах без масок. Після уроку будемо відчиняти вікна, провітрення буде тривати 10 хвилин. В цей час ми будемо перебувати в коридорах, будемо грати ігри. Шкільна лінійка тривала 20 хвилин. Далі діти пішли до своїх класів на перший урок. Надія Панасюк, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.